Сьогодні в Україні проходять вибори до місцевих рад. Пирятинщина в 7-ме обирає депутатів Полтавської обласної та Пирятинської районної рад. Вперше проводяться вибори у Пирятинській міській об'єднаній територіальній громаді. За ходом голосування спостерігав Олександр Харченко. Всі виборчі дільниці у Пирятинському районі відкрилися о 8-й годині. На 10-ту годину ранку по міських виборчих дільницях проголосувало 8% виборців. Спочатку проявили більшу активність люди старшого віку. Ближче до 12-ї години на виборчих дільницях було вже багатолюдно. В 8 ранку ми відчинилися вовремя. На 9-ту годину було вже 60 виборців, на 10-ту годину 254 вже виборці. Люди участвують дуже активно, спокійно, не нервують. Порушення не були зафіксовані, актів ніяких не було. Серед сільських дільниць явка виборців на першу половину дня була вищою. Так, у Кейбелівці на 12-ту годину проголосувало 80 з 250 виборців, а це вже більше 30%. По виборчих дільницях Пирятинського району в цілому на 12-ту годину проголосувало 20% виборців. Проблемною для волевиявлення була міська дільниця за номером 530-721 район автостанції. Там в ході голосування близько 9-ї години було виявлено помилку в бюлетнях по виборах депутатів до міської ради. У рядку для голосування по одній з політичних партій пропущено прізвище кандидата до міської ради. Голосування на дільниці було призупинено. Комісія оперативно зібралася на нараду і прийняла рішення. Під час процесу голосування було виявлено технічну помилку, в якій був відсутній один із кандидатів в депутати. Було прийнято рішення про вилучення даних бюлетнів комісійно в присутності спостерігачів і проголосовано членом комісії. Ми ніяким чином не позбавляємо і не маємо права позбавити людей, виборців їхнього виборчого права згідно до Конституції. А так як законом передбачено голосування із 8-ї години ранку до 20-ї, а на сьогоднішній день 12-та година, то ж у кожного виборця, який бажає віддати свій голос за свого кандидата, є така можливість, і тим більше часу ще більшим достатньо. Станом на 13-ту годину вже по-новому надруковані бюлетні були у дорозі з Прилуцької типографії. На дільниці продовжувалося голосування за іншими бюлетнями, окрім міської ради. Виборці ще встигнуть проголосувати і за депутата до міської ради. Проте очікувати на високу повторну явку на виборчу дільницю підстав немає. На час підготовки матеріалу до ефіру про інші факти, які могли б вплинути на результат виборів, інформації не надходило.